Чи можна легко розвести орхідеї фаленопсис у домашніх умовах? Так, іноді це буває дуже легко, але іноді це буває дуже складно. Тож, і такі випадки бувають у кожного із орхолюбителів, але що у тому і у другому випадку це така захоплююча історія, яка викликає дуже позитивні емоції у тих, хто займається орхідеями. Отже, вітаю всіх на каналі Орхідеї вдома. Я Станіслав, і сьогодні, як ви вже зрозуміли, будемо розмовляти про розведення орхідей. Тож, за ті роки, що я вже займаюся орхідеями, у мене бувають такі випадки розмноження, як перший спосіб, це коли ось у такої орхідеї виростає ось така прикоренева дітка. Ну, ви бачите, да? Тут вже дуже багато коренів. Орхідейка ця, скоріш за все, міні. Вона, після того, як я її придбав, вона була одна, але буквально через 2-3 місяці вона видала ось таку дітку. І досі вона ще не квітла. Тож я розумію, що, мабуть, треба буде від'єднати цю дітку і лише тоді сподіватися, що ця орхідея покаже, як же вона квітне. До речі, якщо вам цікаво буде, як правильно від'єднати дітку у такому випадку від материнської рослини, напишіть, будь ласка, то я, мабуть, тоді, якщо буде багато коментарів, що так, то я, мабуть, зроблю таке відео. Ну і також прикоренева дітка виросла у мене ось на такій орхідеї. Це орхідея в мене навіть квітла, але так вийшло, що 2 роки назад, саме ось у серпні місяці, вона загубила точку зросту. І у неї залишилися ось 2 листочка. Ось один і ось другий. Інше, як ви бачите, ось бачите, все пропало. І мені прийшлося застосувати всі свої методи і знання для того, щоб обробити деякими препаратами цю вже нездорову, так скажемо, рослину, для того, щоб з часом вона випустила ось таку, бачите, також прикореневу дітку. Отже, із першим способом, я думаю, що все зрозуміло. Він буває як легкий, так і не дуже. І давайте перейдемо до другого способу. І другий спосіб – це коли орхідея дає дітку на квітоносі. Такі дітки ще називають кейками. І хочу сказати, що також ніяких зусиль я не докладав для того, щоб ось на цьому квітоносі з'явилися дітки. Але точно можу зазначити, що, як правило, такі дітки з'являються у рослин, які гарно себе почувають і у яких гарна коренева система. Тож, якщо у вас здорова орхідея, то після квітіння, можливо, як бачите, я не відрізав навіть ось в цьому місці, як раніше я показував у своїх попередніх відео, що я отак от відрізаю відквітший квітоносик, я його не відрізав, і ось, як ви бачите, орхідея дала таких діточок. Тож, перед тим, як відрізати квітоноси, ще раз замисліться,
чи треба його відрізати, чи можна зачекати, і орхідея може вам видати ось таких малюків. Ну і третій спосіб, яким я дуже захопився, це розведення орхідей насінням. Ну, скажу вам відразу, що, як правило, я для цього методу беру здорові рослини. Ця орхідея також себе дуже добре почувала, тому я і зробив запилення цієї орхідеї. Я вже у попередніх відео колись показував. І ось вже пройшло десь приблизно це наприкінці січня, і пройшло вже 7 місяців. І ось орхідея виростила ось таку насіннєву коробочку. І вже вона починає, бачити, жовтіти, і скоро прийде час, коли вона розкриється і від тіля почне висипатися куча насіння, яке я, звісно, зберу і зроблю посіви у спеціально приготоване поживне середовище. Це треба буде робити у стерильних умовах, і це дуже складний метод. До речі, на каналі є плейліст, який так і називається «Розведення орхідей насінням». Там вже, я зараз точно не пам'ятаю, але десь до 50 відео, і там показані всі етапи розведення орхідей насінням. Тож, кому цікаво, будь ласка, переходьте, я залишу посилання на цей плейліст, і можете перейти і передивитися ті відео від початку і до висадження вже орхідей у мох сфагнум. Ну і в інтернеті колись я бачив, гуляють ще методи розведення, коли обрізають квітонос і його переміщують у якусь бутилку, де на дно наливають якусь кількість води, вокруг квітоноса беруть, обкладають мохом сфагнумом. Але я колись, мабуть, десь роки 4 тому назад пробував такий метод, в мене нічого не виходить, тож я його залишив. Але існує ще один метод, коли із таких квітоносів ось як і насіння переміщують на поживне середовище, також можна простерилізувати кусочок квітоноса і помістити його на поживне середовище. І в мене, на жаль, поки такий метод не спрацював. Ось бачите, я посадив такий кусочок квітоноса, але в мене, на жаль, він почернів і поки що нічого не вийшло. Але це мої перші спроби, і я дуже сподіваюся, що в мене все надалі вийде. Ну, а що в мене це вийде, я не то що сподіваюся, а я впевнений, що рано чи пізно в мене це вийде. Бо якщо я навіть з насіння в мене виходить, ну, тут не дуже рясно малюків, але ось дивіться, після посіва зійшло кілька всього малюків. Але я вже розумію, що з ними далі робити, як їх пересаджувати, що коли ось така купа, ось бачите, це трошки побільшенькі вже. І коли приходить ось момент, коли їм вже дуже тісно, я починаю їх розсаджувати у індивідуальні посуди. Ну, як приклад, ось зараз я вам покажу. Ось, бачите, така ось малеча, яку я
нібито вона була одна, але з часом я бачу, що не знаю, чи буде, чи сфокусує камера. Вон, бачите, ще приклеїлася ще одненька. Чи може ще там буде, не знаю. Ну, подивимося далі, як воно буде. І коли вже вони досягають приблизно ось таких розмірів, ну, бажано, щоб ще листики трошки підросли, то вже можна буде їх витаскувати із отаких баночок та бутилочок і висаджувати вже у мох сфагнум. І якщо ви все будете робити правильно, то після пересадки орхідеї зазвичай дуже гарно починають рости. Ось дивіться на малюка, як він відразу випустив кілька коренців. І через деякий час ось такі малюки виростають вже ось до таких підлітків. І вже таких підлітків вже можна буде пересаджувати і до другого субстрата. Можна, звичайно, вирощувати і у мосі, але вже у такому віці вже можна пересаджувати у кору, у керамзит. Ну, тобто, хто у які посадки любить, у такі посадки вже можна пересаджувати. Тож, сьогодні я розповів вам про свої методи розведення, про те, як у мене це виходить. Сподіваюся, що ви у коментарях поділитеся своїми навиками у цьому питанні, і інші, хто ще цього не спробував, обов'язково перечитає і прийме якесь рішення для себе. Ну, а я на сьогодні буду завершувати. Сподіваюся, відео для вас було цікавим. Ну і, звичайно, якщо відео сподобалося, будь ласка, поставте лайк, поділіться посиланням на відео зі своїми друзями. І, звичайно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. А на сьогодні всім бувайте!